Можна вічно дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь, і як російські окупанти знищують самі себе. Так стало відомо, що у ніч на 18 липня рашисти взяли і збили свій літак су 34 Інформацію підтвердили у телеграм-каналі 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців збройних сил України. На відео чути звук літака, що летить, і видно, як яскравий вогник майже півхвилини падає у нічному небі, а потім вибухає на землі зі спалахом. Повідомляють, що літак збили на тимчасово окупованій території Луганської області.